20-річний кам'янчанин Василь Ващук пішов з дому 23 лютого. За кілька годин хлопець перестав брати слухавку. На телефонний зв'язок не виходив і наступні 7 днів. Усі намагання рідних та правоохоронців відшукати зниклого результатів не дали. За тиждень хлопця знайшли у зашморзі на окраїні міста. Справу хутеньку закрили, мотивуючи тим, що Василь наклав на себе руки. Мати не вірить у самогубство сина. Факти підтверджують підозри жінки. У подробицях цієї запутаної справи розбирався Центр журналістських розслідувань. У студії Михайло Жила. Вітаю. Того дня Василь поводив себе, як завжди. Нічого незвичного у поведінці хлопця рідні не помітили. З'ївши 2 шматки піци і запивши все колою, він просто вийшов з дому. Сказав, що йде на біржу праці. Живим більше його ніхто не бачив. Він проснувся і сказав, що давайте йому документи, бо він мав йти на біржу. Центр зайнятості, щоб стати на біржу, і щоб ми помогли йому там звідти роботу знайти. Взяв документи, я йому склала в папку всі документи, там ідентифікаційний код, копію, копія диплома, трудова книжка, паспорт. Все склала в білий файлик з білою полосочкою і в папку розову. Портфель він поклав і він пішов на біржу. Рідний брат Василя Ярослав – останній з родичів, хто бачив його живим. Брат розігрів піцу собі мікроволновки, прийшов в комнату, собі сів, поїв, потім ще раз взяв. Потім десь вже було начало 6-го, він просто зібрався і пішов. Мені нічого не сказав, типу, куди я йду. Ну, не привик казати, куди він йде. Просто зібрався і пішов. Було як все обично, самогубство хотів зробити, то він би сказав, що пока чи ще щось. А він нічого не сказав, як обично, просто пішов. З дому Василь вийшов на початку 6-ї вечора. Братові сказав, що йде на біржу праці. Згодом родичі перевіряли. Ані того дня, ані наступного на біржі хлопець так і не з'явився. Вранці рідні повідомили в поліцію. Та на тому не зупинилися, а продовжили пошуки самостійно. Однак усі їхні намагання виявилися марними. Хлопець просто зник, хоча раніше так ніколи не робив. До 7 я до нього подзвонила, в нього вже був відсутній зв'язок. В 9 годин вже вийшла з роботи, дорогою дзвонила, прийшла додому, знову названювала, все собі думала, напевно, з біржі дали йому якесь направлення на роботу, на стажировку пішов, але дивився, вже 11 година, вже яка стажировка. Потім далі ми почали знову самі шукати його, їздити кругом, камери провірали і на вокзалах, і на автовокзалах. Хлопця повішеним виявили ввечері, однак матір поліція повідомила лише на ранок. 2 березня вечором знайшли 21:15. Але нас не повідомили про це. Приїхали за хлопцями, які тут проживають, на Суворова, бо вони нам розказували, вони його знімали, все, але нас не повідомили про це. Мені навіть не подзвонили, а сестрі подзвонили десь начала 9 ранку. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, хлопець сам собі вкоротив віку. Але у нашому випадку цікава саме дата смерті. Експерт вказує, хлопець повісився 23 лютого, тобто у день свого зникнення. Я кажу, він пішов 23-го числа, якби я вас повідомила, що 24-го, 25-го сама по самотужки шукала, а не повідомила, ви також би написали. У самогубство хлопця не вірить і лікар, котрий за життя лікував Василеві травму ноги. Більш того, як медичний працівник він заявляє, що за тиждень після смерті тіло стало б розкладатися. Та він життєрадісний, стремився вчитися, хотів жити, старався нові спеціальності мати, як лікар, так? Так як ми вчили судену медичну експертизу, колись у нас таке було. Якби він тиждень висів з зашморку, так він був отьочний і від нього дуже був неприятний запах. Натомість родичі Василя твердять, на тілі хлопця практично не було жодних змін. Але подібне просто неможливо, хіба припустити, що дата смерті не співпадає із вказаною судово-медичним експертом. Далі більше. Свідок, котрий знайшов Василя у зашморзі, поводиться досить дивно. Ілля – це свідок, який знайшов мого племінника Васю. Я до нього зателефонувала. Ілля не захотів взагалі зустрічатися. Він сказав, я його запитала, скажіть, будь ласка, чого ви там живете, як ви його знайшли, що як. Він мені сказав, що він там просто гуляв, і гуляв пізно, бо він допізна робить.
Ну, виходить, що він вже сказав, там міліції говорив, що він взагалі ніде не робить. Він мені сказав, що мене в чомусь підозрюєте. Я кажу, ні, я вас ні в чому не підозрюю. Я наоборот вдячна вам за те, що ви знайшли. І хочу з вами просто зустрітися, поговорити з вами і віддячити вам за те, що ви його знайшли. А він сказав, що ні, я з вами не хочу, і відключив зразу телефон. Не захотів Ілля зустрічатися із знімальною групою? Ні. А в чому питання? Що ж ти не... Цієї теми. Ви хочете зараз поспілкуватися з матір'ю? Ні, я не хочу з ними общатися. Я не хочу цих людей навіть близько бачити. А що, в чому питання, в чому проблема? От в тому і проблема, я не хочу. Погодьтеся, реакція була досить дивною. Однак це далеко не усі причини, аби більш детально розглянути цю справу. До прикладу, цікаві свідчення мешканців приватного будинку, поряд з яким знайшли повішеного хлопця. Я даю голову на отре, що його тут тиждень не було. Якби він тиждень тут був, я вічно виходжу от тільки сюди так трошки. Буває, деколи зійду ще нижче. Де б я не бачила, от все в мене голова сюди, туди, от тут моє життя, тут мій город. Того дня я нікого не бачу. Часто йду і за хлібом, і ходять люди сюди. Ніхто не бачу. І цей сусід робив ремонт в квартирі. Там, ну, всяшку наповнив. Їх двоє. Один мішає розтвор, а то вносить, то стяжку робить. Сиділи, що сміялися, говорили, ну нікого не було. Ну листя нема, нічого нема, ще дерево не розпустилося. Так було би видно днем. Слідчий відповідав загальними фразами. На конкретно поставлені запитання відповісти не зміг. Мотивував тим, що у нього відсутні матеріали справи. Призначено ряд експертиз судово-медичних, які стали на сьогоднішній день виконані, які підтвердили, що смерть Івощука Василя Миколаївича є природньою і притаманною як для суїцидної спроби через повішення. Відповідно отриманих судово-медичних висновків та зібраних матеріалів провадження закрите. Як стверджується в судово-медичній експертизі, що тіло провисіло тиждень там. Так. Ці люди працювали буквально у 20-30 метрах звідти, цілий тиждень там працювали, всі четверо, так чи інше. Вони його не бачили. Чому вони не були опитані? У мене таке велике-велике запитання. Вже вони не могли бути опитані. І чому? Я вам ще раз можу пояснити і дати відповідь. Апелювати будь-якими прізвищами по даному кримінальному провадженню я зараз перед вами не можу, тому що в мене його немає в руках. Це по-перше, а по-друге, в даному кримінальному провадженні при прийнятті рішення було виконано ряд необхідних слідчих дій, які дають підставу оцінити подію та прийняти рішення в кримінальному провадженні. Рішення в кримінальному провадженні прийнято як закриття. Звучить якось не дуже переконливо. Тіло, котре за тиждень у зашморзі, всупереч законам природи, не почало розкладатися. Більш ніж дивна поведінка свідка, котрий виявив Василя. Матір, яку про загибель сина, повідомили майже 12 годин по тому, як знайшли тіло. І під кінець. Жоден з чотирьох свідків, котрі мешкали поряд з місцем повішення хлопця, не були опитані. Хоча достеменно відомо, увечір, коли виявили тіло, поліція була у хаті Євгена Продана та Марії Швець. То чому ж їх не опитали? Вище наведені факти дають підстави щонайменше мати сумніви щодо дати смерті Василя. А можливо? Якби хотів собі, наприклад, сам смерті, те, як кажуть, щоб йти так далеко і вибрати іменно це дерево, це місце і за такі кілометри, що можна було біля себе це зробити. А щоб зав'язати мотузок, треба вилізти по цій гілляці, бо вона ж не має гілочок. Хоча б захопитися чи ногами, чи руками. Куртка чиста і штани чисті. Як він так міг зав'язати? Ну як так могло бути? І на темності зробити це. Я не вірю в це. Тут щось не то. Де він був 7 днів і що іменно Білановка, велике питання стоїть. Адвокат родини Івощуків наполягає на об'єктивному і неупередженому розслідуванні. У випадку виявлення повішених осіб, слідство обов'язково повинно встановити, перш за все, чи є ознаки повішення, чи є ознаки, можливо, приховування вбивства. Якщо особа знаходилась на видному місці і тиждень провисіла, це, звісно, ніхто її не виявив на такому тривалому часі, ну, напевно, це є підставою для того, щоб сумніватися, чи дійсно вона стільки часу там провисіла. Родичі загиблого, що, повинні заявляти клопотання, щоб слідство все-таки проводилось не поверхнево, а об'єктивно. У прокуратурі також побачили певні недоліки у слідстві.
Після надання журналістам та адвокатам нових фактів справу відправили на дорозслідування. Згідно проведеного в ході досудового розслідування допит матері, допит слідчих з близьких осіб і будь-яких фактів з приводу того, що були особи, які бачили, були принаймні на тому місці, як ви зазначаєте, біля того місця, де було виявлено саме тіло, не було відомо слідчому про даний факт. В такому випадку буде прийнято рішення про скасування закриття і поновлення досудового розслідування та проведення слідчих дій. Як і будь-яка мати, жінка хоче повернути добре ім'я своєму синові. Сина я не поверну вже, але хочу, щоб відновити справедливість, щоб його ім'я було не заплямоване, щоб я могла в церкву прийти поставити свічечку, помолитися за нього, так як за людину, а не так, що о, самогубця, не клади свічку, не пиши записку, і всі думають, що він самогубець, кругом за нього говорять, а він це не заслужив. У цій заплутаній історії цікавий ще один факт. Якщо припустити, що смерть хлопця настала не 23 лютого, як пише експерт, а значно пізніше, то де увесь цей час перебував Василь? І чи саме не у цьому проміжку часу криється причина його смерті? Адже не так уже і важко відслідкувати переміщення його телефону впродовж тижня. З вами був Центр журналістських розслідувань. Бережіть себе!